Здорова сяюча шкіра, рівний тон – це те, чого прагне кожна з нас. Проте не кожна знає, як цього досягти. Якісний домашній догляд – це моє безпечне та ефективне правило молодості і краси. Я користуюся серією NovAge Bright Sublime від Oriflame. Це технологія MultiBright, що знижує вироблення меланіну на 50% та екстракт стовбурових клітин гарденії, що стимулює синтез колагену. Клінічно доведено, що цей комплекс висвітлює пігментні плями на 50%, вирівнюючи тон шкіри і розгладжуючи зморшки. Якщо хочеш максимальний результат, пам'ятай про системність. 2 хвилини вранці, 2 хвилини ввечері – це має стати звичкою, як почистити зуби. Всього 4 кроки, кожен з яких ідеально доповнює і підсилює ефект попереднього. Перший крок – гель-тонік для очищення. Другий крок – це догляд за зоною навколо очей. Третій – сироватка-активатор. І четвертий етап – це денний або нічний крем. Ви побачите результат уже після першого тижня і готуйтеся отримувати компліменти. Дізнавайтеся, як замовити набір у вашого консультанта Oriflame або на сайті.